Дурне поїхав в турне. Добрий ранок. Добрий ранок. Що ви, як ви? Ми їдемо. Їдемо. По-моєму, ми стоїмо. Ну, зараз ми поїдемо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Йошеньки, Йошеньки. Соня, твоя черга обіймай. Йди в жопу. Бач, я знаю, люблю лише. Ти на завжекст. Оля, Оля. Добрий ранок. Ну, бачиш, у мене на морді ранок і написаний. Заходь. Добрий ранок. Хто буде? Ти борщ будеш? Я буду. Катя, ти будеш борщ? Трошечки. Я так і знав. Я дві борщ так люблю, так люблю. Ти йди, бо там все рілки. Ти мені місяць. Так я руки мию. Руки можна мити в ванні, ти ще заніта за воду почне пити. Так ні, з біде тільки можна. Трошки. А що за борщ? Це ж Клопотенко варив, типа челендж. Клопотенко варив чи ти варив? Я, блядь, варив. До тітки Каті приїхали, каже, а де Клопотенко? Кажу, тітка, ви попуталися. Хоча там є гриби, вам з грибами? Одесь білий гриб, ось тобі йде в тарілку. Ясно, що Сані найбільше, бо він жере як кабан. Кабан. Я перепрошую. Кабанеску. Я не встигла записати, скажи ще раз. А смачно як? Ні, скажи вкусно, не бойся. Боже. Вкусно? Кому крипти? А як у Полторськи буде вкусно? Ну, вкусно. А гриби які? Гриби білі. Білі. Скажи тобі кидати. Це називався святковий борщ. Вони ж щоденно, вони такий ніколи. Вони ж акцентували увагу на тому, що типу кожного дня. Ми щодня його їмо, це ж така звичайна страва. Типа, ну що, ми оце святковий борщ будемо готувати? Оля, репортаж. Їдемо в Полтаві. В Полтаві. Їдемо. І тут опа Скрипін. Ти прикинь? Пішли фотографувати. Прикинь? Ну, зараз будемо гнатися за ними, фотографуватися. Що робити? Автограф взяти треба. Автограф взяти треба. Сфоткатися. Так він наліво і ми наліво їдемо. Так, ну ми ж прислідуємо. Так і задумали. Тільки головне, щоб він не побачив, що ми за ним їдемо. Що ми за ним? А у нас не паливний бус, ні? Нічого там не написано на ньому? Ні. Намагалися здогнати Романа, а тепер він переслідує нас. А що ти по-полтавськи говориш? Та воно тільки ж в Полтаву заїхали, воно не переключилось. Ще. Трясеться, як бішена собака. Як ваші враження? Зараз ми будемо все знати, Оля, наші враження. Від Дніпра чи від чого? Да. Красиве зелене місто. Ану скажи. Давай. Дуже багато нової архітектури, красиве. Приїжджав біля стадіону. Ти правильно робиш, що хороше кажеш, бо ти тут серед Дніпрян, ти знаєш. Конечно, це. Я ж вас боюсь. Королева Британії. Як вас звати, що ви робите? Катерина Супрун, і я тут в Дніпрі стою посеред вулиці. Так. Не знаю. Мужчина, як вас звати? Що ви тут робите? Мене звати Роман Ібрагімович. Опа. Іван Ібрагімович, опа. І я подорожую до Маріуполя. Ну, я з ним. Доброго дня, мене звати Олександр. Я спостерігаю та намагаюся контролювати цей цирк на дроті, ДБВТ таке маленьке. І ми їдемо до Маріуполя. Розкажіть, що ви робите? Що це за провода у вас? Це зараз не провода, а дроти. Зараз буде стрім. Це ми готуємося до стріму, Оль. А ти не знімаєш? Ти не... Знімаю, 18 секунд цілих. Оля. А ти кричиш. Люди думають, що нам... Саша, можна гризло своє? Так, гризло. А де живот? Моє обличчя? Ти бачиш? Я поза тебе. Катька, ти трошки туди. Значить, ти... Можеш туди вибудеш? Всі голови помічати. О. Хельга? Да. Шнапсу? Можна перестати знімати? Оль, можна перестати знімати? Спасибо. Пожалуйста. В Маріуполі я знаю точно, що багато що помінялося і є щось знімати. І це дуже круто. От. Після Маріуполя ми їдемо в Бердянськ. Катя, а що так скромно? Розкажи. Тебе все устроює? Я отак. Мені здається, що вона кваліфікований прапороносець. Катя, це правда? Скажи чесно. Як гарно. Можна
дуже естетично. Людина, я хотів би вам зауважити, що людина дуже естетично це робить. Тобто її рухи не хаотичні. Здравствуйте. Так, ні, нормально. Ей, куди? Ну що, все одно тут доведеться чекати певний час. Так. Тому що всі спізнюються завжди. На 15 хвилин, на 20. Тут цікаво просто, скільки людей прийде. Рома, дякую, що ви приїхали. По два не брати. Нам так буде легше порахувати, скільки людей приходить до нас на зустрічі, тому що бувало і по 300. Тобто нас цікавить життя громади, зміни на місцях, чим живуть люди, людські історії. Це не комерційна якась штука зовсім. Приїжджаємо, ми сьогодні в Маріуполь, заїжджаємо, кажу, глянь, такий красивий будинок. Катя каже, ну та. Кам'янське. Як в Кам'янському. Саня каже, ну як в Жовтих Водах. А це у нас буде більший тур трошки. Нацгвардія по нас вже йде. Це шарія представники. Та? Про що говорити, ми теж особливо не знаємо. Я знаю, що вам розповісти. Важливо знати, чому дивляться, фідбек від людей, ну, від глядачів. Тому що... Та, дуже сильно. Особливо Назар Задирів, у нас харизмат. Не хочемо бути відокремлені від суспільства, від соціуму, від глядача. Просто елементарна штука. Тому що ми насправді ні від кого не залежимо. Ну, фінансово точно. Ми залежимо від глядача, від того, що ми заробили, наколупали, як кроти, ото якийсь корішок собі знайшли, з'їли і пішли далі. Тобто це така от правда життя. От. І для того, щоб щось робити, іноді ти просто, якщо відриваєшся від людей, то починаєш робити відверту херню. А херню робити не хочеться. От. Можливо, ми щось втратили, можливо, ми щось здобули. Я собі так промотував в голові всі ці 5 років і розумію, що починали в одному статусі, потім були щось інше робили, а потім ще щось інше. І тому перше питання до вас, а далі я вже розкажу все інше, чого ви нас дивитеся. В певних постійних рамках, а велике обсяг міркувань від досить великих кількість людей, я би сказав. Цікаво, інтелектуально, провокативно, все сказати. Стоїть, так. Провокативність завжди цікава, а якщо вона інтелектуальна і співпадає з тією... Збігається. Збігається. І ми один одного виправляємо. Якщо хтось боїться говорити українською або не може, будь ласка, не бійтеся, говоріть російською, окей, неважливо. Ну, постріли не лунатимуть. Та є, звісно, мала, ти що? Та можна, на. Ви кажете, взагалі, деякі дороги, які в нас дороги? Ви кажете там, де буваєте, які дороги, які ж у нас? Дороги? В Маріуполь? Ага. Прекрасна дорога. Чи в Маріуполі я був? Ага. Дивіться, в нас традиція щороку хоч раз бути в Маріуполі. Ага. З 14-го року, давайте рахувати. 14-й був, 15-й був, 16-й був, 17-й був, 18-й був. Я тільки один рік, здається, я один рік пропустив. Ну, минулий. Це минулий, 20-й. А так, це завжди ми маємо приїжджати в Маріуполь. Це у нас така, знаєте, такий пунктик, традиція. У нас взагалі це от наше ДПВТ, як ми його називаємо, хоча воно зовсім не ДПВТ. Поїхати в Мілове, в Луганську область, на кордон. От туди хочеться ще потрапити. І ця от програма, яку ми собі придумали, вона розрахована, маршрут, він, логістика дуже складна, маршрут великий виходить, і воно десь рік, може два, ми будемо це їздити, повертатися. Тому що в студію треба теж повертатися. Так. Поїздка ваша планова, чи ви з якоюсь новою конкретною приїхали? Поїздка ваша планова? Що у нас немає планів, розумієш, просто. Ну ми ж притрушені. Ну нам цікаво поспілкуватися, побачити. Все, а я відкрив опять. Це стандартно. І знову купив. Під охороною, смотрящого. Слухайте, я тут не згоден, що розголос допомагає. Колектив зовсім малий, але де ти можеш себе реалізувати, та не за великі гроші, тому що те, що ми збираємо, ми вам показуємо щомісяця, звітуємо. Не за великі гроші ти можеш робити те, що тобі подобається, ніхто над тобою не стоїть. Далі Катерина розкаже, очевидно, що я не приходжу, не кажу, а що ви робите, а для чого ви робите. Я іноді не знаю, про що ефір, чесно. Як наркотик? Так.
Катерина вміє монтувати, знімати. Ну, вона все вміє. Так само, як і всі. У нас тільки ні, ну, з Яневського питати про монтаж і зйомку сенсу немає, як ви розумієте. А всі решта, все це багатофункціональні взаємоміняються місцями. Ми взаємозамінні і важливо. От ми зараз поїхали, там лишилися Назар і Ден, і дуже цінно і Бодя. Ну я маю на увазі я маю на увазі ефіри. Да, що вони їх будуть вести, але це не значить, що вони якісь інакше не такі, як там, де ми всі разом. Вони такі самі, тому що такі самі потуги і все те саме люди роблять для того, щоб робити якісний контент і так далі. Я нещодавно познайомилася з однією журналісткою, якщо чесно, в барі просто. І вона, значить, там мені, а що, де працюєш? Кажу, у Скрипіна. Така, як тобі у Скрипіна? Я кажу, нормально мені. Давай будемо точні в дефініціях. Не у мене, ну, а нас, зі мною. Да, з тобою. Вона каже, як тобі зі Скрипіним? Я кажу, та нормально мені зі Скрипіним. Вона каже, ти що, серйозно? Я кажу, я взагалі серйозно. Вона каже, а що ви робите? Я кажу, ми зараз їздимо по Україні, зустрічаємося з людьми. Вона каже, Скрипін в Верховну Раду йде. Я кажу, чого? Вона така, ну з людьми зустрічається. Я кажу, ну ми зустрічаємося з людьми, тому що нам важливо почути думку, тому що ми так розуміємо і бачимо, для кого ми працюємо. Тому що якщо цього не бачити, то тоді ти будеш робити зовсім інші речі, які будуть тобі здаватися важливими. А вона мені знову, так що коли Скрипін у Верховну Раду? Кажу, та ніхто не йде. Ну да. Та ні. Може не признається. Спочатку треба переписати Конституцію, по-перше. Повністю. Перезапустити, розумієте? Що, з гівна і палки? В прямому розумінні. Тому що, що? Ну, типа. Решітка, глина, гній, обліпили, все, гараж. Отак у нас все воно зроблено. Моє запитання просте, чого ви дивитесь Скрипін UA? По-перше, мені дуже подобається його стиль ведення відео, тобто такий жорсткий, рубає правду маткою, і це круто. Плюс мені дуже подобається, як він може критикувати, дозволяє собі це і не боїться когось образити. Тобто говорить те, що думає, і це дуже цінно в наш час. Я люблю Україну, тому що це моя країна, я тут народилася, я тут живу і планую тут далі жити і народжувати дітей. Мені подобається жорстка критика, мені подобаються різні речові викрутки, які ведучі дають собі волю. Мені подобається думати про Україну разом з вами всіма. Я вірю, що наша країна має усі шанси бути доброю, квітучою країною, яка буде завлікати інших народів до дружби і взаємодії з нами. Аналогічного контенту в такому форматі на Ютубі, особливо на українськомовному ютубі, фактично нема. І дуже подобається сам оцей дуже гнучкий, скажімо так, формат подачі інформації, відео. І саме подобається те, що тематика зазвичай гостра, яка супер потрібна сьогодні для українського суспільства, я вважаю. Тому я і почав дивитись, і продовжую дивитись. Я ідентифікую себе як українець, вважаю себе українцем. Це мій свідомий вибір, як і будь-якого іншого громадянина, як будь-якої іншої людини. І саме через це я вважаю себе частиною України. Україна є частиною мене, тому інтереси України – це мої інтереси. Вони взаємопов'язані, взаємоневід'ємні. Турне поїхав в турне. Ну розказуй, як діло? В смислі, прямо так починається репортаж ваш? Так. Значить, діла добре, тому що ми знайшли оцей прекрасний готель, і це про це буде там десь потім пізніше сказано. Для Маріуполя, в принципі, для готельного бізнесу приватного в Україні це такий
знаєш, виклик, щоб зробити хороший готель без жловства, без канделябрів, без пшонка стайл. Це випадковість. От бачиш, цей готель, я навіть забуваю постійно, як він називається, щось Форест, там, не Форест Гамп, ну, тим не менше. От, але оскільки це сімейний бізнес, що важливо, і це не реклама зовсім, тобто людина працювала, він там ходив в моря десь, там в екіпажах, і потім вклалися в цей сімейний готель. І все тут так ідеально зроблено, просто ідеально. Сьогодні це Саня обговорював. Від даху починаючи, що абсолютно правильно, бо, знаєш, у нас недбало ставляться до дахів, до системи водовідведення. Тут все зроблено абсолютно правильно. І це таке в Маріуполі. І за притомні гроші. Я зауважу, за притомні гроші. Тому можу сказати, що рекомендовано. Ну, це я в стрімі вже зроблю. А сніданок тобі сподобався? Сніданок, круасан, таку. Я не прихильник круасанів взагалі. То я круасани, коли кажуть, Рома, може тобі круасани, я кажу, ні. Надзвичайно смачний круасан, надзвичайно смачний сніданок. І причому, що він починається з 8 ранку, і далі ти можеш його замовити аж до вечора. Басейн є на території. Ну, що сказати. Тому настрій чудовий, тому що тут дуже комфортно. От я таке люблю. 87 минут, але ми зайшли, але ми на одну людину взяли менше цього разу. Ми просто враховуючи, як на спальня. Що на цілі, просто ми можемо отримати там з часом нового президента віддохнути. Жизнь все про поздно, да? Данки Шон. Вийдете на прогулянку? На думку чекаємо. Куди ми йдемо? Це Петро розкаже, куди ми. Приїхали вночі знімати. О! Понятно. Приїхали вночі знімати Кетю. Так, Сю, розважайся. Так от, приїхали вночі знімати башеньку красиву. Вежа. Це що ти показуєш, розкажи. Так на самокаті. Я був тут у складі добровольчого батальйону, то цього всього не було. А я був тут останній раз у, здається, у 15-му році, і цього, і цієї вулиці не було. І коли ми позавчора приїхали, я реально дуже круто виглядає місто. І мені дуже сподобалось на театральній площі, там, де новий фонтан. Що кожну годину грає гімн України, і кольор фонтану змінюється на кольори наших топів, нашого табору. І в Строєщині їде на самокаті. А це потім самокат? Так. Заправляють музику. Там, до речі, це... Що ти з ножкою там взяв? Ну, я її таки по кіношному підняв. Підняв? Розказуйте. А де ми стоїмо зараз? Наразі ми стоїмо. Я не пам'ятаю, як ці вулиці називаються. А зараз давай ми. Опа, Google. А Оля підріже. Оля, ти підріжеш? Що ви розказуєте? Де ми стоїмо, Саш? Проспект Миру. Ми подивилися. На цій вулиці... Відбувалися бої на цій і на паралельній, воно йде до старого міста, і тут були, і таким чином, тут відбивали, скажімо так, Маріуполь, тут він ставав українським. Я думаю, що ще не раз треба сюди приїхати насправді, бо це так, галопом трошки ми. Завтра ми вирушаємо в Бердянськ, там у нас зустріч з глядачами. Далі ми приїдемо на Арбатську стрілку, туди, так. І там у нас теж є плани.
вихідний. Один вихідний? Один вихідний. Да. Ще у нас є один secret place. Дуже, дуже цікаве, але це буде такий, як родзинка. Так, насправді так і буде, тому що ми чекаємо там певних узгоджень з цим пов'язаних. Але ви все побачите. Ви все побачите. Це буде дуже цікаво. Що, лайк, шер, донейт? Підписка. Лайк, шер, доне. Ну, шер, доне теж лайк, але... Поїхав в турне. Що почалося? Я зараз не можу пам'ятати. Раз, два, три. Так, Кать. Раз, два, три. Тебе вже чекаю. Раз, два, три. Раз, два, три. Якщо пожарти, поросли. Клас. Товариші, ми куди приїхали? Бердянськ. А чу? Море бачиш? Ні. Воно є. Перетягнемося. І як підемо? На море? Я не піду в мене. Я піду. А я впався в басейні, мені я цього вистачило. Я не купалася в басейні, а я піду. Оля, ти підеш на море? Не впевнена. По-перше, дякую, що ви прийшли, незважаючи на дощ, дякую, який що... літній дощ. По-друге, я в Бердянську в місті вперше. Ті, хто на ресепшені, баби такі смішні. Ми на балкон вийшли, вона стоїть курить. Що, нормально сьогодні? Я кажу, дякую, що ви нам намаридали з двоспальними ліжками. Якраз дві лесбійки і два геї приїхали до вас, тому... Ну, це срака, це просто жах, який, я думав, цього вже немає. Тому що навіть затока в Одеській області міняється. Не вірю, я в це. Я тобі кажу, я рік тому я був в затоці. Хто? Що це за... Ну це класно, так. Коли це сняли. Я фоткати більше не буду, я знімаю відео. А, ти відео знімаєш? Да. Ну я такий це золота. Ні, так тепер відео, то були фотографії. Дурне поїхав в турне. Добрий ранок. Добрий раночок, ми де? Ми в... Сказати, Борисполі, це через тебе все. Ми в Бердянську. Так. Зараз у нас буде екскурсія містом, а, угу. потім ми їдемо в Новоксівку. Ура! Мишка, ти не знімаєш, щоб людям показувати, як я... Як ти що? Як ти що? Як я красивий зранку. Та всі ми красиві зранку, чу ти. Чу ти? Всі ми красиві. Як справи? Чудово. Де ми? Ми? Ме. В дупі, в сраці. Бердянськ. Бердянськ? Бердянськ. Оу. А куди їдемо? А ти не знала, що Бердянськ? Я думала, Бориспіль. Вперед. Зараз ми їдемо в центр міста для того, щоб ми з Катькою пострімили. Вона з мого телефона буде стрімити красиво. Вона мені я буду, да, бо я буду кататися на самокаті довкола неї, а вона буде стрімити. Ну, хоч одне.
Ти будеш супутник Каті? Катя, оте є супутник. Для цього Катруся. Таран нас затримує, вдягає на себе очі, тобто лінзи. Олька, треба малину доїсти, давай. Добрий ранок. Так, давай. Блядь, що я зробив? Валерія Баранова. Валерія? Мені мер колись, чинний мер Баранов, колись казав, а ви били у нас на набережній, видели пам'ятник бичку? Тепер можу сказати, я був в Бердянську, бачив пам'ятник бичку. Це пам'ятник жабі. Ми не поїдемо на твоєму кораблі, тепер їдь сам на нього. Я вже дуже сильно за неї хвилювався у Маріуполі.